Малозабезпечені українці мають отримувати субсидії за спрощеною процедурою. Про це сьогодні заявив Олег Ляшко. Нардеп відвідав сім'ю у Рівному, де чоловік має інвалідність першої групи, а жінка доглядає за ним. Щомісячний дохід родини – 2000 гривень. Проте цього року вони досі не отримали субсидію. Депутат впевнений, окрім спрощення процедури надання субсидії, Україна потребує ще й регулювання спожитого газу. Я добиваюся відновлення соціальної норми споживання газу. Коли ви вкладаєтесь там 1,5–2 тисячі кубів в опалювальний сезон, щоб удвічі менше платили за комуналку. І щоб вам не треба було побиратися і оформляти ті документи, і ждати інспектора, який буде допитувати, принижувати вас, що ви купили, що ви не купили, щоб нарахувати цю субсидію. Ваша історія – це історія мільйонів людей. Мільйонів людей, які отримують копійчані пенсії, копійчані зарплати. І залежать тільки від субсидій.